Цю світлину я не знав навіть, що вона була зроблена, бо Едуард, власник цих світлин всіх, він робить їх завжди десь непомітно, старається, бо так, я думаю, виходить такі дуже класні кадри. На фотовиставку добровольця завітали його побратими. Світлини Едуард зробив під час несення служби на передовій. Каже, всі кадри знакові. Це дуже важлива світлина, тому що на ній зображена людина, яка врятувала мені життя на моєму першому бойовому виході. Там була ситуація така доволі, що ще б там хвилина, то я б тут не стояв би з вами. Головні герої на світлинах – побратими Едуарда. Першочергово ця виставка важлива була для мене, щоб мої побратими прийшли на неї подивилися, щоб хлопці, які я знаю, з яким проходжу службу, знайшли себе на цих фотографіях і сказали, о, ну це ж я, пам'ятаю ці моменти. Ну і просто, щоб люди подивилися. На захист батьківщини Едуард став на початку 2023-го. Згодом захопився фотографією, робив знімки побратимів на плівку до отримання важкого міновибухового поранення. У серпні під Бахмутом чоловік втратив ногу. Наразі на реабілітації, яка, каже, триватиме не один рік. Попри це, молодий ветеран спецназу повернувся на службу. З першого дня, як прокинувся в реанімації, знав, що повернуся на службу, ну от повернувся. І далі проходжу службу в своєму підрозділі, зі своїми хлопцями, в своєму взводі. Поруч із світлинами Едуарда розписані каски, тубуси та гільзи різного калібру. Більше ніж 200 робіт створила павлоградська майстриня Людмила Доценко. Військові предмети жінка розфарбовує, аби допомогти захисникам. Згадує, розпочала з невеликої гільзи на початку Великої війни. Деякі гільзи вже здорові такі, то вже хлопці привозили. Я розписувала, а вони вже за кордоном домовлялися з волонтерами. От, і вони вже їм присилали пікапи, безпілотники, ну те, що потрібно для ЗСУ. Обидві експозиції можна оглянути протягом місяця у музеї російсько-української війни. Оксана Ващенко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».